Колись олімпійський вид спорту, а сьогодні весела розвага серед дорослих та дітей. В Ужгороді відбувся перший чемпіонат із перетягування канату серед команд дитячих садочків Ужгорода. Незвичайний, вперше цей захід проводиться і маю надію, що стане дуже популярним, судячи із того, скільки закладів відгукнулися. Організатори цього фестивалю спочатку розраховували на те, що буде 5-6 команд. У нас сьогодні команд дуже багато, майже кожен заклад представив свою команду. Захід відбувся в рамках щорічного фестивалю «Майся Фест». Місце проведення – Боздоський парк. Дітлахи наполегливо боролися за перемогу, їх активно підтримували вболівальники. Увага! Руш! Участь у чемпіонаті взяли 22 команди. Через велику кількість всі вони були поділені на 3 групи. Змагалися за принципом «переміг, проходиш далі та зрештою потрапляєш у фінальні ігри». Учасників команди повинно було бути 6. Для більшості із них перетягування канату не є чимось новим, оскільки вихованці постійно займаються фізичними вправами, серед яких і перетягування канату. З дітками ми працюємо активно. У нас двічі на місяць проводяться розваги в кожній групі. На розвагах ми змагаємося, ми граємо в рухливі ігри, і тому перетягування канату для нас не новинка. Ми постійно змагаємось, ми постійно в нас є суперники. На переможців очікували заохочувальні призи як від управління освіти Ужгородської міської ради, так і організаторів фестивалю «Майся Фест».